Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна. Український народ славиться своєю мудрістю та винахідливістю. Як нам, українцям, вдається передавати такі важливі якості із покоління в покоління, запитаєте ви. А зараз і дізнаємось. Я, Емілія Перета, вітаю вас на шоу «Я люблю Україну» і доброго всім дня! У нинішній час українська культура шириться світом, можна сказати, і світловою швидкістю, тому ми маємо знати про неї все. Отож, зануритися в світ української народної мудрості нам допоможуть суперкруті команди. Отож, давайте знайомитись! Наша команда дуже весела і кмітлива. Вітайте нашого першого очашника, справжнього джентльмена, захисника тварин Михайла Литвина. Дякую. Я в свою чергу хочу представити вам неймовірну красуню і розумничку, капітана нашої команди Валерію Ставчук. Мені надзвичайно приємно чути такі компліменти в свою адресу. Привітайте оплесками ще одну нашу учасницю. Відмінниця, актриса і дуже добрий друг Анна Ковальчук. Вітаємо оплесками команду «Чорна перлина». А тепер знайомимося з іншими учасниками. Наша команда називається «Козацька вдача», бо до її складу входять хвацькі дівчата. Одна з них надзвичайно талановита – майбутня художниця Поліна Савчук. Спасибі за добрі слова. У нас вся команда дуже талановита. Хочу представити колегу Анастасію Мудрицьку. Дякую, колего. Наш мистецький колектив радий прийняти такого гідного суперника, як Чорна перлина. Але ми здобудемо перемогу завдяки нашому козацькому капітану Марії Гах. Аплодисменти команді «Козацька вдача». Друзі, ми познайомились з нашими командами і настав час повторити правила нашого реаліті-шоу. Шоу складається із 5 раундів. За кожну правильну відповідь будуть даватися бали, які у фіналі ми підрахуємо та конвертуємо у гривні. Якщо команда не знає відповіді, то право відповісти переходить команді супернику. За правильну відповідь команда суперник отримує 10 балів. І основна інтрига – хто ж отримає ці бажані 100 тисяч гривень? Отож, розпочинаємо нашу битву між Чорною перлиною та Козацькою вдачею. І переходимо безпосередньо до теми нашого раунду. З давніх давен українці відомі своїм прагненням до правильного виховання своїх дітей. Наш народ використовував різні методи виховання наших дітей, зокрема прислів'я, приказки, загадки, скоромовки. Отож, тема нашого раунду – народна мудрість. Ну, я спочатку про інші методи виховання подумала, і це були не прислів'я.
Ага, бабуся розповідала, що незрухняну дитину могли в куток поставити. А зараз в якості покарання телефон забирає. А ще й котів з вулиці не дають додому приводити. На тебе це дійсно покарання. Але, на жаль, усіх котів не прихистиш, бо тоді самому не буде де жити. Можна навіть приказку таку придумати. Додому котів привів, сам жити пішов у двір. Моя бабуся частенько говорить, вискочив як Пилип з конопель. Моїй сім'ї теж любить цю приказку. Або не каже гоп, поки не перескочиш. Так, це найвідоміші приказки. Але ж їх існує дуже багато, всіх і не вивчиш. А я більше загадки люблю. Це чудово, бо ми придумали для вас цікаві завдання, які задовольнять усіх учасників команд. Тому стартуємо до першого завдання. Отже, нагадую, 5 балів отримує команда, яка правильно відповість на запитання. Якщо ні, то право відповіді перейде до команди суперника. Розпочинає команда «Чорна перлина». І запитання перше. Яке прислів'я закладено у цьому зображенні? Дівка, колини і зуби – щось дуже знайоме. Може, це прислів'я про природу? Давайте згадувати. О, я знаю, це про Україну! Отже, чорна перлина. Готові відповідати? Так, ми готові, відповідає Михайло. Без верби і калини нема України. І відповідь правильна. 5 балів чорній перлині. Право відповіді поки що залишається у чорної перлини. Тому запитання друге. Може, щось про те, що ворони і земля одного кольору? Так, задачка. Мені на чого в голову не приходить. Отож, чи знає чорна перлина відповідь? Ні, в нас немає відповіді, на жаль. Тоді в гру вступає козацька вдача. Ваша відповідь? Ми думаємо, що зображене прислів'я звучить так. З рідної землі і ворона мила. І це правильна відповідь. 10 балів та наступне запитання козацькій вдачі. Наступне запитання досить веселе. Подивіться уважно. Це якась смішна приказка. Не дай коту сало чи щось таке. Або не лишай кота з салом. Може, не лякай кота з салом? Логічно. Козацька вдача. Ваша відповідь. Ми думаємо, що приказка звучить «Не лякай кота салом». Чудова відповідь. Приказка звучить «Не страши кота салом». Але ми врахуємо цю відповідь команді «Козацька вдача», бо вони справді хвацько відповідають на запитання. І ще одне запитання адресоване команді «Козацька вдача». І я нагадую, що команда суперника може зробити собі бали тільки в тому разі, якщо команда не знатиме відповіді. І знову ваша увага на зображення. Ви знаєте, що це може бути? Я знаю щось про корову на льоду, але тут крива. Отже, якою буде ваша відповідь? Ми не знаємо, що це за приказка. Схоже, вдача повернулася до чорної перлини. У вас є можливість зрівняти шанси на перемогу. Отож, ваша відповідь. Мій тато любить говорити, буває, що корова літає. І ви відповіли правильно. А також заробили 10 балів та зрівняли рахунок з командою «Козацька вдача». Отже, у обох команд по 15 балів. Але ми маємо ще одне завдання, яке і визначить сьогодні переможця. Один із учасників ваших команд повинен за 30 секунд вивчити скоромовку, яку я вам дам, і принести своїй команді ще 20 балів.
Але цей конкурс має одну деталь. Ви маєте покласти два горіхи до рота. Чий представник зрозуміліше проговорить скоромовку, та команда й виграла. Отже, починаємо. Час вийшов. Прошу учасників до мене. Ого, капітани поборються за перемогу. Давайте почнемо з команди «Козацька вдача». Ну що, зрозуміла вам скоромовка? Так, зрозуміла. Команда «Чорна перлина», ваша черга. Ми теж зрозуміли. Про кота, який вкрав клубочок. Дуже важко визначити переможців серед сильних учасників, але кожна команда отримує ще по 20 балів. І раунд закінчується з рахунком 35 балів у кожної команди. Який гарячий раунд сьогоднішнього шоу! Я дякую командам «Чорна перлина» та «Козацька вдача» за гідне змагання. Але хто ж виграє, ми покажемо в фіналі. Чекаємо вас за тиждень на наступному раунді нашого реаліті-шоу «Я люблю Україну».